жили. Та не прикол. Це тож дитя, танкова міна. Міна, да. Я на неї так раз чуть не ступила. Та на неї танцювати можна. Та на ній вже він не їздили. Нашої ваги не вистачає, так? Так, це треба, щоб мені всі поскидали фото. Маріна, фейсбук я не знайшла. А я на англійській зашифрована. Розбита колона. Отут жили вони. Піску. Радіаційну. Сіхні окопи. Треба під ноги дивитися. Сіркові забагато. Що, бачили міну, так? Да? Ви пройшли мимо і не побачили. А Богом разі воно, блядь. Ого. Отак. От то тікав. Вирвало його, мабуть. Ну,